Сандео заїжджає у нас 2 літра мотор. Кузов у нас праве заднє крило мальоване в районі 300 мікрон. У нас задня права дверка без фарби, вона замінювалася в кольору, і передня права дверка мальована під 300 мікрон, переднє право крило ціле. В передньому бамперу є сколи змальовані, капот теж в сколах, це бруд лобове. Не оригінальне. Безключовий доступ працює. Електросклопакет, пам'ять сидінь. Стильний салон, автомат, кермо, датчик світла, 297 тисяч пробіг, великий екран, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат.